Арбітраж поділився на два табори по роботі з Facebook. Ті, хто лє за первобіл та не платить за рекламу Facebook, та ті, хто лє по звичайному, тобто оплачує білінги. Сьогодні детально розгляну ці методи та розповім, як це все працює. А в кінці отримуєте бонус «Корисні сервіси по роботі з Facebook». Тому дивіться до кінця. А поки поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб заробляти більше в інтернеті. Поясню трохи за першобіл або первобіл – це коли ви не платите за рекламу Facebook. Інтересненько. Facebook дає, наприклад, вам $10 відкрутити безкоштовно, але їх ніхто не платить. Хочемо показати ось так. Для цього методу вам потрібні розхідники. По-перше, це аккаунти, тобто ви їх повинні купувати або самі фармити. Купують їх в звичайних шопах, ціни різні від 50 центів за один аккаунт. Після купівлі аккаунти розміщуєте на антидетект браузері. Відео про топ кращих я залишу в описі відео. Якщо ви самі фармите, то це навіть можна робити без антика. Зробити ферму на Зенопостер, наприклад. Але цьому треба навчитись. Ага, зрозуміло, цікаво. Цікаво. Ні. Цікаво. Відео про фарм аккаунтів я залишу також в описі цього відео. Ні, ну це треба розбиратися. Може як кнопка бабло? Далі вам потрібні проксі, краще мобільні. Ціни від $30 за один проксі в залежності від гео. Одного мобільного проксі вам вистачить на 50 аккаунтів і більше, якщо будете заходити почергово. Переходимо до ще одного розхідника – це карти. Карти купують в різних шопах, ціни від $1 та вище. Це найкраща покупка в моєму житті. Крім того, є свої гайки від ФБ. Це підтвердження платежів. Не на всіх аккаунтах Facebook дозволяє відкрутити в борг та просить припей, тобто заплатити спочатку ці ж $10. Я такого не знаю, але мені розказував. Це все залежить від фарму аккаунту та від методу заливу реклами Facebook. Інший метод по роботі з рекламою Facebook – це коли ви платите за рекламу і не хочете нагнути Facebook. Для цього вам теж потрібні аккаунти та антидетект браузер. Якщо у вас один аккаунт, то антик не потрібен. Також потрібні мобільні проксі. Список проксі я залишу під відео. А ось карти потрібно ті, які ви можете поповнити. Ясень пень, капітан очевидності. Один з таких сервісів, який допомагає арбітражникам по картам, це AnyBill. Там є свіжі біни Великої Британії, які не віджаті Facebook. Не потрібно надсилати паспорт для реєстрації, випуск, обслуговування та закриття карток безкоштовно. Мінімальне поповнення $50. Просто реєструєшся, в'яжеш карти і заливаєш рекламу. Лінк буде також в описі. Але навіть в так званому звичайному заливу є свої проблеми з банами, навіть якщо у вас біла товарка. Не завжди Facebook дає відкрутити рекламу і на $300. Але тут менше гемору з аккаунтами. Вибирати вам, сподіваюсь, відео було корисним для тих, хто хоче рекламуватись в Facebook. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Пишіть свої питання, я всі читаю та на всі ви отримаєте відповіді.